Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні відео про інкубацію курячих яєць, з якою може впоратись навіть школяр. Під час цієї інкубації в інкубатор буду закладати яйця від своїх домашніх кур. На жаль, під час дезінфекції інкубатора, після останньої закладки, я виявив два отвори в канавках гігієнічного піддону, з яких витікала вода під час останньої інкубації. Тому мною було прийнято рішення поставити 6 металевих кришок з банок і заливати їх водою. А також поставити всередину інкубатора стопку з водою. В ці кришки помістилося 100 мл води. Яйця відбираю за зовнішніми ознаками, щоб не були занадто великими і занадто маленькими, довгими чи круглими, щоб яйця були всі чисті. Перед закладкою яєць в інкубатор усі рази обробляв їх розчином перекисю водню. А в цій інкубації нічим обробляти не буду і мити теж не буду. Беру просто чисті незабруднені яйця. Також дивився, щоб яйця були без тріщин. І перевірив через ооскоп на наявність повітряної камери, яка повинна знаходитися в тупому кінці яйця. На жаль, перед закладкою яєць в інкубатор я не можу перевірити, чи запліднені яйця, чи ні. А якщо вам не дуже цікаво знати, чи хороший у вас півень в господарстві, можете декілька яєць розбити і подивитися на жовток. Якщо є на ньому є якась така крапочка, щось кругленьке, значить яйце запліднене. Якщо немає, жовток чистий, значить не запліднене. Ці яйця я збирав протягом 7 днів. В лотках вони лежали гострим кінцем донизу при температурі приблизно плюс 10-15 градусів. Ще одне. Воду в канавки гігієнічного піддону я заливав раніше кип'ячену і охолоджував до 40 градусів Цельсія. Кип'ятив для того, щоб за період інкубації вона не зацвіла. Зараз цим не заморочуюся. Заливаю просту воду з крана кімнатної температури. Воду слід доливати до останнього дня інкубації. Далі простим олівцем малюю хрестик з однієї сторони і нулик з іншої сторони яйця. Та закладаю їх в інкубатор тупим кінцем злегка вверх. Перед закладкою інкубатор не прогрівав, хоча минулі рази прогрівав. Виставив температуру 37,8 градусів Цельсія. Перший раз буду перевертати яйця через 8 годин після їх закладки. На другий день інкубації відкриваю один отвір, закритий заглушкою червоного кольору. Далі моя робота заключається в перевертанні яєць. Один раз зранку і один раз ввечері. Завжди в один той самий час. Протягом 17 днів. Спеціально яєць не провітрюю, так як у мене найпростіший інкубатор, в якому немає там механічного чи автоматичного перевороту яєць. Тому під час перевертання яєць руками вони самі собі провітрюються. На 8-й день перевіряю яйця на ооскоп. В цій інкубації ооскоп навіть не діставав. Під руками був маленький телефон з фонариком, за допомогою якого я просвітив усі яйця. Подивіться, як добре видно повітряну камеру в яйці. Зародок, від якого йдуть кровоносні судини. На 18-й день припиняю перевертати яйця. А перед останнім переворотом яєць рекомендується сітку покласти гладкою стороною догори для виключення можливого застрягання в осередках сітки лапок і дзьобиків пташенят. Під час цієї інкубації цю рекомендацію я теж відхилив і сітку не перевертав. І щоб ви знали, жодне курчатко, яке далі вилупиться, не мало викривлених дзьобиків і ножок. А от в попередніх інкубаціях, коли я перевертав сітку, такі курчата були. Тому більше я її перевертати не буду. А ще в інструкції до цієї моделі інкубатора писало – на 18-й день зменшити температуру до 37,5 градусів Цельсія. Під час цієї інкубації я так не робив.
як поставив температуру 37,8 градусів Цельсія на початку інкубації, так і до вилуплення курчат у мене була температура 37,8 градусів Цельсія. Ніяких градусників додаткових в інкубатор я не встановлював. Як цей заводський градусник показував на екрані, так я йому і вірив. На 19-21 день інкубації, особливо тоді, коли оглядові віконця чи прозорі кришечки запотівають більше, ніж на чверть їх площі, відкриваю усі заглушки червоного кольору і не закриваю їх до завершення інкубації. Так, на 21 день інкубації почалося інтенсивне вилуплення курчат. З цікавості інкубатор не відкриваю і постійно не заглядаю, щоб подивитися, як вони там вилуплюються. Вони все зроблять самі. Тільки швиденько разок відкрив, щоб позбирати шкарлупи з яєць. Бо дуже часто буває, що шкарлупа налазить на яйце і не дає можливості вилупитися курчаті з яєчка. Курчат забираю тільки тоді, коли їхнє пір'ячко повністю підсохне. От і все. Я вважаю, що в цій справі немає нічого складного. Підводячи підсумки цієї інкубації, скажу, що закладав я 49 яєць. Вилупилось 37 курчат. З них 8 виявились незаплідненими. А в 4 яйцях курчатка, на жаль, завмерли. Хоча в нас є така приказка – курчат по осені щитають. Подивимося, скільки їх доживе до осені. Будемо надіятись і робити все від себе можливе, щоб всі вони благополучно дожили до осені. А ось так виглядає інкубатор після інкубації. Зараз я його гарно помию і продезінфікую розчином Provades Plus. Якщо моя інкубація стала вам у пригоді та виявилась корисною, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!